Вітаю вас, шановні телеглядачі. У псалмах ми читаємо: «Направ мене в правді своїй і навчи мене, бо ти Бог спасіння мого. На тебе сподіваюся всякий день». Чим наповнено було життя православного міста у минулі 7 днів, ми розповімо у телевізійному єпархіальному огляді, щотижневій інформаційній програмі Одеської єпархії. У нашому випуску сьогодні свято Покрови заступниці старанної роду християнського зібрало в Покровському скиту безліч паломників. Делегація Одеської митрополії на чолі з митрополитом Одеським Ізмаїльським Агафангелом відвідала Донецьку єпархію. Владика Агафангел співслужив блаженнішому Онуфрію за святковим богослужінням у Святогірській лаврі. Чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці і Преснодіви Марії, в Святопокровському скиту в селі Марінівка Біляївського району відбулися урочистості з нагоди престольного свята. Очолив святкові богослужіння правлячий архієрей Одеської єпархії, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Працями і молитвами високопреосвященнішого владики Покровська обітель була створена 6 років тому. У жовтні 2015 року був офіційно відкритий Святопокровський скит в селі Марінівка Одеської області. Сьогодні обитель святкує своє престольне свято, один з великих православній церкві – Покрова Пресвятої Богородиці. Напередодні свято було звершено всенощне бдіння, що возглавив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Вранці 14 жовтня за божественною літургією високопреосвященнішому Агафангелу співслужили високопреосвященніший Віктор, архієпископ Арцизький, високопреосвященніший Сергій, архієпископ Болградський, братці обителі і духовенство міста. Престольне свято в скиту відвідали безліч православних одеситів і гостей міста. Благодать Духа Святаго собрала нас в обитель Божьей Матери для того, чтобы принести достойное поклонение и благодарение за все милости и благодеяния, за то, что она день и ночь молится о нас, и мы живем и движемся Ее святыми молитвами. За минулі 5 років обитель стала місцем паломництва для багатьох віруючих не тільки з України, а й з-за кордону. За цей час скиту був благоукрашен соборний храм, побудовані літній храм в честь Тихвинської ікони Божої Матері, каплиця з купальнею, братські корпуси, трапезна і готель для паломників. Тут також триває будівництво першого в Україні православного центру хоспісної та паліативної допомоги «Покров». Сьомого жовтня делегація Одеської митрополії на чолі з високопреосвященнішим митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом на запрошення правлячого архієрея Донецької єпархії, високопреосвященнішого митрополита Донецького і Маріупольського Ларіона прибула на Донбас. 8 жовтня, у день пам'яті святого преподобного Сергія Радонезького, владика Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Сергіївському жіночому монастирі Слов'янського району Донецької області. Співслужіння архієреїв Донбасу і архієпископа Польської православної церкви. 7 жовтня делегація Одеської митрополії на чолі з високопреосвященнішим владикою Агафангелом на запрошення митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона прибула на православний Донбас. 8 жовтня, в день кончини преподобного Сергія ігумена Радонезького чудотворця, митрополит Агафангел звершив божественну літургію в Свято-Сергіївському жіночому монастирі в селі Сергіївка Слов'янського району Донецької області в співслужінні митрополита Горлівського і Слов'янського Митрофана, архієпископа Перемишльського і Горлівського Паїсія, польська
Української православної церкви, вікарних архієреїв Одеської та Горлівської єпархії. Преподобний Сергій народився в 1314 році в сім'ї благочестивих і знатних бояр Кирила і Марії. У житті преподобного Сергія розповідається про те, що за божественною літургією ще до народження сина праведна Марія і інші чули триразовий вигук немовляти. Надалі Бог дарував преподобним Кирилу і Марії сина, якого назвали Варфоломієм. Після народження немовляти всі дивувалися надзвичайному явищу. Він не пив молока матері по середах і п'ятницях. У наступні роки його життя він відставав у навчанні. Батьки сварили його, друзі глузували. Тоді Варфоломій зі сльозами благав Господа про дарування йому книжкового розуміння. Одного разу, коли юний Варфоломій йшов за кіньми в полі, зустрів посланого Богом ангела в чернечому образі. Стояв старець під дубом серед поля і звершував молитву. Чернець після закінчення молитви запитав його, що тобі потрібно. Варфоломій відповів, що має велике бажання навчитися грамоті, після чого попросив старця помолитися за нього Богу. Старець помилився, хотів було піти, як юнак попросив його відвідати будинок батьків його. Під час трапези Варфоломій встав, щоб читати псалтир, як раптом всі здивувалися, наскільки великі зміни. Призріс небесе Боже, явиш, і посіти виноград сей, і утверди його же насади, десниця твоя. Варфоломій же 7 жовтня 1337 року прийняв постриг в чернецтво. Він став відомий іншим ченцям, які шукали його керівництва. Преподобний Сергій всіх приймав з любов'ю і незабаром в маленькій обителі склалося братство з 12 ченців. У Донецькій області, в селі Сергіївка, діє свято Сергіївський жіночий монастир, який був перетворений з приходського храму у 2002 році по благословенню митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона, в той час керуючого Горлівською єпархією. А 16 років тому, 8 листопада 2005 року, в православному житті Донбасу відбулася історична подія. В селі Сергіївка відбулося урочисте освячення жіночого монастиря на честь святого Сергія Радонецького. В обителі є три храми – преподобного Сергія Радонецького і мученика Віктора, а також літній храм на честь святих мучениць віри, надії і любові. Чернечий подвиг тут несуть 9 насельниць. Дорогий владика митрополит, сьогодні ми молились в цій обителі, вчора ми просили Господа і Пресвятую Богородицю, чтобы они умудрили вас во спасение, чтобы еще многие годы вы украшали этот край распятый, уничиженный и воскрешенный вашими трудами, вашими заботами. Вы радость народа Божия, вы утешение. И они вот смотрят, пришли простые Божьи люди, пришли для того, чтобы увидеть вас, посмотреть лицом к лицу, услышать ваше слово и сказать вам самые добрые слова, прежде всего пожелать здоровья. Владика Агафангел додав, це велика людина, це Іларіон Великий, ми завжди його так називаємо, бо те, що він зробив на Донбасі, іншому не під силу. Це сміливість, це духовна повнота, це радість, це молитовний подвиг, це щоденне стояння за віру і переживання за кожного з вас. Дорогий владика, ви вже 30 років одеський митрополит, який не перестає любити наш Донбас. Любовь эта проявляется не только в молитве, которую вы несете, я верю, за нас каждый день. Любовь эта проявляется и в посещении нашего Донбасса. А наиболее мы увидели вашу любовь и ваши добрые отношения к людям донецким, измученным, тяжелым, когда вы в свои объятия отцовские приняли сотни беженцев с Донбасса. И вы нашли и для них место, и утешение, и содержание. Вы первый тот святитель, который прислал кусочек хлеба нам на Донбасс, потому что было такое время, что у нас не было ничего.
Після теплих слів владика Іларіон зазначив: «Ми цінуємо дружбу, ми любимо єдність церкви і намагаємося все робити для того, щоб церква була єдина, єдиний пастир, єдине стадо». Преподобний сказав: «Без випробувань і бід не проходить життя людське і не буває порятунку душі. Випробування надсилаються за гріхи для науки. Їх треба мужньо і терпляче переживати. Будемо і ми намагатися правильно приймати спокуси і згідно справлятися з ними». Дев'ятого жовтня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел в супроводі митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона відвідав скит Святогорської Лаври в селі Адамівка. Скіт освячений на честь святителя Іоанна Шанхайського і побудований на місці, де колись стояв будинок дворян Максимовичів, батьків святого Іоанна. У 2007 році намісником Святогірської лаври, тоді ще єпископом, нині митрополитом Святогірським Арсенієм, була здійснена закладка нового храму на честь святителя і чудотворця Іоанна Шанхайського в селі Адамівка на батьківщині святого. Звершилася ця історична для всього Святогірського краю подія з благословення митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона. 9 жовтня одеська делегація на чолі з високопреосвященішим митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом у супроводі високопреосвященішого митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона відвідала скіт, де гостей зустріли насельниці, після чого владика Агафангел у супроводі митрополита Святогірського Арсенія оглянув красу обителі. Верхній престол храму присвячений святителю Іоанну Шанхайському, нижній – небесному покровителю святого, архистратигу Михаїлу, на честь пам'яті його чуда, що було у хонах. У скиту зберігається ікона з мечами святителя, його особисті речі і калійне крісло, в якому помер митрополит Шанхайський Сан-Франциський. З милості Божої в даний час на місці батьківського дому святителя Іоанна Шанхайського височіє присвячений йому величний двох'ярусний храм, навколо якого влаштований одноіменний з храмом скит. Так було увічнено місце народження великого святого, одного з найславніших святителів-чудотворців Церкви Божої, на його історичній батьківщині. У той же день високопресвяченіший Агафангел відвідав скит на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість у селі Богородичне. Владика, ми дуже раді вас привітати в нашому скиту. Ми желаємо вам, дорогий владика, пусть Царице Небесне ізобільно дарить вам своє материнське благословення на всі ваші пастирські труди і сохранить вас і вашу богоспасаємо паству на многое і благає літо. У 1997 році святогірці звершили тут перше богослужіння, а 20 червня 2000 року стараннями намісника Святогірського монастиря митрополита Арсенія була здійснена закладка храму. Нині скіт рясніє архітектурними красотами, які приваблюють безліч паломників. Десятого жовтня Свято-Успенській Святогірській Лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя Донецької єпархії Української Православної Церкви та 30-річчя архієрейської хіротонії митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона, який очолив предстоятель Української Православної Церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. За божественну літургію в Успенському соборі обітелі предстоятелю співслужили митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, митрополит Донецький Маріупольський Іларіон, ієрархи Польської, Молдавської, Української православних церков і численні священнослужителі Горлівської, Донецької та інших єпархій УПЦ. За богослужіння молилися настоятельниці монастирів і численні паломники.
До участі в урочистостях на відзначення 30-річчя Донецької єпархії та 30-річчя архієрейської хіротонії митрополита Іларіона в Святогірську лавру з'їхалися делегації більшості єпархій Української православної церкви на чолі з правлячими архієреями, а також архієреї Польської православної церкви та Православної церкви Молдови. Урочистості в Святогірській лаврі 10 жовтня очолив блаженніший владика митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Народ Донбаса ніколи не розділявся в своєму православ'ї і в храненні єдинства канонічної Української православної церкви. Всегда пам'ятали і пам'ятаю вас як предстоятеля Української православної церкви. І з любов'ю дивимося за всіми вашими поїздками. І сьогодні, коли ми дивилися, коли буваєте в той чи іншій єпархії, звісно ж, хотілося б бачити і на нашій святій землі, святих гор, вас как предстоятеля нашей канонической церкви. Сегодняшний день это желание наше сбылось. Множество народа ваше блаженство радуется вашему приезду. Исполаете деспота, много еліта и добрых благодатных утешений. За божественною літургією предстоятелю Української православної церкви співслужили митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел, митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон, ієрархи братніх церков і численні священнослужителі Горлівської, Донецької та інших єпархій Української православної церкви. Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, привітав митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона 70-ю річницею з дня народження і 30-ю від дня архієрейської хіротонії. Високопреосвященніший Іларіон був удостоєний права преднесення хреста за богослужіння. Високопреосвященнішому митрополиту Донецькому і Маріупольському Іларіону, постійному члену Священного Синоду Української Православної Церкви, за багаторічне сумлінне служіння на благо Української Православної Церкви та з нагоди 70-ліття від дня народження ви удостоїтесь права служіння Предношення Святого Христа, Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. Донецька єпархія була виділена в окрему самостійну єпархію з керуванням в Донецьку в 1991 році. З вересня 1996 року Донецьку кафедру очолив архієпископ Іларіон. За часів архієпастирського служіння працями владики Іларіона в Донецьку зведений величний Спасо-Преображенський кафедральний собор. Побудовані і освячені багато храмів. Сьогодні в єпархії діють 372 приходські храми і 31 монастирський храм. Митрополитом Іларіоном, як священно-архімандритом Святогірської лаври, було вирішено багато питань щодо повернення церкві храмів Святогірського монастиря. Йому надлежить першорядна роль при порученні та вирішенні питання про присвоєння в 2004 році Святогірському монастирю почесного титулу лаври. Тому не випадково основні ювілейні урочистості з нагоди 30-річчя Донецької єпархії та хіротонії митрополита Іларіона проходять в стінах Святогірської обителі. По закінченню святкового богослужіння блаженніший Онуфрій звернувся до паствої і безлічі паломників, які прийшли в Святогірську лавру в цей день з архіпастирським словом, в якому тепло привітав митрополита Іларіона і побажав многих і благих літ. За 10 літ вашого архієрейського служення ви пережили много испытаний, трудностей, но Господь дает великие испытания тем, кто великий. И мы радуемся, что все те неудобства, все те скорби, которые пришлось вам пережить, в вашем служении, в вашей болезни о своей пастве, что они были победоносными, что все это прошло, что-то проходит, а добрый ваш образ, светлый образ доброго пастыря остается в нашем уме и в наших сердцах. Кончину святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова згадує Православна Церква 9 жовтня. Пам'ять про улюбленого учня Христа молитовно вшанували в місті Арцизі.
храмі, що відзначив свій престольний день. Святкову божественну літургію очолив архієпископ Арцизький Віктор, вікарій Одеської єпархії. Храм на честь святого апостола євангеліста Іоанна Богослова в Арцизі був освячений в 2014 році високопреосвященнішим Агафангелом митрополитом Одеським і Ізмаїльським. У нинішньому році, 9 жовтня, храм святкує своє 7-е престольне свято. У цей день з благословення митрополита Агафангела архієпископ Арцизький Віктор відвідав Арциз і звершив у храмі божественну літургію. Твоя от твоїх, тебе приносяще у всіх і за все. У цей же день, коли церква згадує кончину апостола і євангеліста Іоанна Богослова, владика Віктор з благодійною місією відвідав Арцизьку центральну районну лікарню, де передав 500 комплектів захисних костюмів і 10 тисяч захисних масок для безпечної роботи з хворими на COVID-19, а також кисневий концентратор. Православні, віруючі, невіруючі люди різних партійних взглядів і все перед цією болезнью рівні. І ми повинні в цей тяжелый момент все объединиться, вместе приложить максимум усилий для того, чтобы наконец-то победить этот страшный недуг. Мы надеемся, что наша посильная такая небольшая лепта в этом деле послужит для кого-то для спасения, а вам облегчит труд, который вы сегодня добросовестно и самоотверженно несете. Спасибо вам за него огромное. Генеральний директор Арцизької районної лікарні Євгеній Челак висловив подяку митрополиту Агафангелу і Одеській єпархії за турботу і підтримку медиків у цей нелегкий час, коли боротьба з COVID-19 триває, а сили і ресурси вже на межі. І тільки сила духу, невичерпана віра і надія на милість Божу приносить допомогу і спасіння. Так само шанували пам'ять апостола любові Іоанна Богослова в новому храмі, освяченому при Міжнародній академічній школі, де на святкове богослужіння зібралася Одеська громада під заступництвом євангеліста Іоанна. Кончина улюбленого учня Спасителя, святого апостола євангеліста Іоанна Богослова, яку відзначає 9 жовтня, одна з найзагадковіших подій в священному переданні. Загальновідомий перекис такий: проживши більше 100 років, він пішов з Ефесу і просив учнів своїх поховати його ще живим, накривши його обличчя хусткою. Ці не наважалися порушити прохання вчителя, однак через деякий час, коли могила була розкрита, тіла Іоанна там не виявилося. Утім, щороку 21 травня на могилі став виступати тонкий шар праху, який приносив зцілення. Багато святих, Іполит Римський, Андрій Кесарійський, Іоанн Кронштадтський висловлювали впевненість у тому, що апостол Іоанн буде разом з Ілеєю і Єнохом проповідувати перед другим пришестям Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні радісне событие для нашого храму – престольний день. Нам исполнился перший год після освящения блаженнейшим митрополитом Ануфрием. И для нас это знаковая дата, потому что этот год прошел очень духоносно и успешно для, прежде всего, прихожан. Потому что много пришло новых людей, много детей обрели свой дом, приходя в воскресную школу. Много молодежи, много старшего поколения. Каждый из них находит в этом храме отдушину. Находит любовь, которая в их сердцах теплеет и дает смысл жизни. Іоанна Богослова називають апостолом любові. Згідно з переказами, коли святий постарів і став дуже слабкий, він вже не міг проповідувати і повторював тільки одну фразу: «Діти мої, любіть один одного». Коли його запитували, в чому сенс такого заповіту, апостол відповідав: «Це заповідь Господа. Якби вона була і одна, то і однієї її досить було б для порятунку». Про цю любов співали і говорили на святковому концерті, проведеному після богослужіння в престольний день Одеського храму, нещодавно освяченого на честь апостола євангеліста Іоанна Богослова. Іоанн
богослов – это апостол любви. И я вот, когда начала ходить в этот храм, я прям чувствую, как я наполняюсь любовью. Это, конечно, не сразу все произошло у меня, но вот лично мой опыт. Но вот сейчас, вот уже прошел год, и я прям чувствую, что у меня есть любовь ко всему, ко всем окружающим, к природе. Я по-другому смотрю на вообще на жизнь в целом. То есть я желаю людям, чтобы они посещали этот храм, приходили и наполнялись любовью. Это очень важно для нас. Также хочется отметить нашего батюшку, протоиерея, отца Сергия. Сказать не только о том, какой он служитель, а какой он еще человек. Человек, он действительно как последователь Иоанна Апостола, любящий, добрый и всегда найдет доброе слово, время для любого прихожана. Это важно, потому что именно те моменты, которые он чувствует и видит в людях, откликается на зов, беду, либо радость. Он всегда в помощь каждому из нашего прихожана. Так само прихожани і настоятель дякували за пастирську турботу і молитви митрополиту Одеському і Ізмаїльському Агафангелу і всім, хто трудився і трудиться над благоприкрашенням храму і, найголовніше, над духовним вихованням підростаючого покоління. У понеділок 11 жовтня церква згадувала благовірного князя В'ячеслава Чеського. У цей день в храмі, спорудженому на території комплексу Святої Марії Магдалини, було звершено святкове богослужіння. Божественна літургія проходила в Молодому Божому домі, спорудженому на честь святого В'ячеслава князя Чеського. На 9-й станції Великого фонтану у храмі, освяченому на честь святого благовірного князя В'ячеслава Чеського, 11 жовтня молитовно відзначили престольне свято. Князь В'ячеслав Чеський був онуком святої княгині Людмили, яка виховувала його в християнській вірі. Отримавши прекрасну освіту від пресвітера Павла, учня святителя Мефодія, святий В'ячеслав володів слов'янською, латинською і грецькою мовами і був всебічно освічений. Після смерті батька в 18-річному віці молодий князь прийняв кермо влади в свої руки і зайшов на престол. Вера христианська – это не только знание о Боге, догматы, какие-то толкования или книги. Прежде всего, это жизнь во Христе. А жизнь во Христе – это труд над собой. Это своего рода постоянное пролитие крови, как символа жизни, когда человек трудится над собой, ограничивает себя, когда он делает так, чтобы его душа спаслась, он свое тело утруждает подвигами, постом, поклонами, молитвами. И здесь тоже символично человек проливает кровь. И именно подвиг христианский соделывает то, что человек получает благодатные дары Святого Духа. Молодий правитель прихильно ставився до християнської віри і багато сил віддав на зміцнення її в Чехії. Він збудував безліч храмів, з повагою ставився до духовенства і, крім цього, любов і добро його поширювалися на весь народ і землю. Якщо ми над собою працюємо, якщо ми живемо по-християнськи і стараємося не грішити, таким образом ми не подаємо соблазна, а ще більше подаємо примір благочестя. І в цьому ми можемо сказати, що нам хороший образец дает святой В'ячеслав Чеський, который также показал брату, что он любит его, что он хочет мира, и он на все готов, лишь бы только быть в единстве. И на это он готов даже за это даже дать свою жизнь и пролить свою кровь. Однак, як стверджують деякі джерела, німецьке духовенство не любило святого В'ячеслава і намовляло його брата Болеслава на бунт і на гріх, скоєний колись Каїном. І ось, коли все було вирішено, брат князя В'ячеслава запросив його до себе на освячення храму, куди, незважаючи на застереження слуг, князь поїхав. І прямо на порозі храму, в який його запросили, В'ячеслава було підступно вбито. Передання говорить, що через деякий час братобивця розкаявся скоєному і переніс мощі свого святого благовірного брата в Прагу, в храм святого Віта. З того часу і до цього дня святі В'ячеслав і Людмила Чеські шануються як небесні заступники і покровителі Чехії. Як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. І якщо любите люблячих вас, яка вам за те благодать? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить.
І коли добре чините тим, які вам роблять добро, яка вам за то благодать, бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, від яких очікуєте повернення, яка вам за то благодать, бо і грішники позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він благ до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слова, сказані Спасителем в недільному Євангелії, зачіпають самі основи нашого світогляду, основи наших взаємин з людьми. У них Господь дає нам чіткий орієнтир того, як нам потрібно будувати наші взаємини з людьми, мислити і діяти по відношенню до них, щоб нам слідувати за Богом. Ці слова йдуть в протиріччя з тим, до чого ми звикаємо ще з дитинства, живучи і виховуючись у світі, що відступив від євангельської моралі. У міру нашого дорослішання кожен з нас засвоює ту духовну атмосферу, в якій існує цей видимий світ, встановленими в ньому порядками, побудованими, перш за все, на любові людини до самої себе, на її особистій вигоді, на її особистому спокої, що найчастіше досягається за рахунок інших. Звідси у людини виникає любов до влади і насильство над іншими людьми, і все інше – різноманітність людських гріхів і пороків. Добігає кінця наша сьогоднішня програма. Ми побачимося з вами вже за тиждень, коли в ефір вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. На все добре, дорогі брати і сестри!